Знання стройових прав вишикувані. Ройовий бот. Дозвольте приступити до стройових прав. Рік, наш девіз. Дотер, ворот, горіт, народ. Рік, наше гасло. Країн, понад усе. Рік, правогород. Кругом. Рік, розім, книць. Рік, лівогород. Лівогород. Рік, зім, книць. Правогород. Кругом. Рік, по порядку розрахуй. Перш, другий, четвертий. П'ятий, шостий, рахунок закінчив. Рік, на перший і другий розрахуй. Перш, другий. Перш, другий. Рік, дві шарени, шикуй. Очень Кирнякевич. Я. Вийти і строй. Стоп. Ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Стройовим кроком. Руч! На місці! На місці! Стій! Кругом! Очень Кирнякевич! Я! Статів стрій! Слух! Очень Бакай! Я! Вийти із строю на два кроки! Слух! Очень Бакай. Я. Ліворуч. Кругом. Стровим кроком. Руч. На місці. На місці. Стій. Кругом. Очень Бакай. Я. Стати у стрій. Слух. Рік. Праворуч. Ліворуч. Рік, вільно, розійди. Рік, довольно поздно, ставай. Ася, рух. Все по області роблять, вони були в 9 класі. Рік, пісню стройовим кроком. Руч. Червона калина, листячком.